Хмельничани обурюються ремонтом Майдану Незалежності, а ще більше відповіддю чиновника на зауваження містян. Мовляв, вигляд площі нормальний. Як ви вважаєте, якою має бути реакція мера міста на відповідь відповідального за ремонти заступника міського голови? Ну, по-перше, я не вважаю, що це нормальний ремонт. Ремонт має бути не просто нормальним, а якісним, і таким, щоб він ще візуально виглядав класно. Тому, ну, по-перше, я вважаю, що, напевно, що треба переробити або доробити, аби це не було нормально, а було класно і якісно. Ну, якщо якісь є претензії, треба писати, напевно, письмовий запит. І щоб вирішувалося це питання в документальному вигляді. Ну, якщо йому нормально, то хай у себе на садибі зробить так, як на Майдані. Взяли, позаливали там ті тріщини якісь. Що це за вигляд для міста Хмельницький? То, ні, я думаю, то не... це думка неправильна. Я думаю, що треба прислуховуватися до людей, людям видніше, люди живуть тут, проживають. В принципі, ну, це не є нормальна така реакція заступника. І, на мою думку, потрібно привести в порядок площу. Це обличчя нашого міста. Якщо чиновник щось погано зробив, там чиновник, там, наприклад, то треба снути з нього суму 1500 євро. Я не бачив цих ремонтів, але і тому мені важко судити про те, що має мер казати. І поняття нормальне дуже відносне, тому все залежить від бюджету, залежить. Я так розумію, що не один мер вирішує, напевно, це. Хмельничани обурюються ремонтом Майдану Незалежності. А ще більше відповіддю чиновника на зауваження містян, мовляв, вигляд площі нормальний. Як ви вважаєте, якою має бути реакція мера міста на відповідь відповідального за ремонти заступника міського голови? Ну, відповідальність – це мер знає, які в нього є права. Для цього я не знаю. Плитку можна положити, було б так. Асфальт латаний, трошки негарно.